Ну і нарешті основний метод перевірити статусів сертифікатів. Основний механізм, який розробники заклали у специфікації, це списки відкликаних сертифікатів. Скільки у нас часу мало залишилось, сьогодні розповім лише механіку, а наступного разу формат. Яка механіка? Інформацію про статуси центри сертифікації зберігають окремо в спеціальних інформаційних об'єктах, які мають назву списки відкликаних сертифікатів. І ці списки вони періодично оновлюються. Ну, наскільки періодично, це закладається регламентом центру сертифікації. У нас так, я буду користуватися абревіатурою CRM. Про статусу усіх сертифікатів, що видані центром сертифікації. Але яким чином він його фіксує? Розглядаються лише сертифікати, які на поточний момент часу чинні за сроками дії. Так? То якщо сертифікат у цей час він діє, так, це після not before, але до not after, то він може розглядатися як кандидат на потрапляння у список відкликаних сертифікатів. Далі. У список потрапляють, як це видно з його назви, лише ті сертифікати, в яких статус переведено у недійсний. Так? Тобто, якщо сертифікат штатним чином працює, то у списку відкликаних сертифікатів він не фігурує. Відповідно, лише заблоковані або відкликані. Це суто раціональне міркування. У вас зазвичай відкликаних сертифікатів суттєво менше за невідкликаних. Тому не треба невідкликані розглядати. Якщо в сертифікату вийшов термін дії, за повним валідіті, то він виключається з списку відкликаних сертифікатів, навіть якщо його було перед цим відкликано. Тобто, якщо він вже не діє за тим, що прописано в тілі сертифікату, то не треба про нього спеціально зберігати статус. Ми одного разу лопухнулись, і замовнику одному забули це вимкнути, цю чистку. Так за рік набігло там щось декілька гігабайтів. Бо там активно так сертифікатами працював замовник. Ось. Розумієте, публікувати декілька гігабайтний файл кожен день о 8 ранку, це якось не дуже добре. От. Якщо цю чистку підтримувати, її треба підтримувати, у вас буде тут кількість сертифікатів пропорційна кількості користувачів. Там якась доля, певно, буде, якась середня. От. Далі. Якщо у вас сертифікат заблоковано, то він з'являється у певному списку відкликаних сертифікатів. А потім, коли його буде поновлено, він виключається зі списку. Тобто він буде фігурувати лише на той час, коли його було заблоковано, і все. Так? Після чого він тут зникає і він одержує автоматом статус дійсний. Так? От. Але про це ще трохи згодом. Трохи згодом це наступного разу буде формат. Так, і що треба сказати, що у цей інтервал часу
між публікаціями списку відкликаних сертифікатів, статуси сертифікатів не можуть бути змінені. От. Відповідно, це не зовсім зручно, коли у вас, ну, скажімо, дуже динамічна якась система, а списки відкликаних публікуються раз на добу. З іншого, ну, насправді ні, тут треба якось інакше розповідати. Якщо ви, скажімо, кореневий центр сертифікації України, так, центральний засвідчувальний орган, то вам взагалі нема потреби кожну добу випускати новий список відкликаних сертифікатів. Так? Чому? Тому що, ну, у вас там користувачів, ну, 40. У них термін дії ключів 5 років. У них, ну, імовірність того, що буде якийсь факап, що потрібно буде дійсно відкликати певний сертифікат, ну, доволі низька, тому що це центри сертифікації використовувачі, там з безпекою намагаються все робити добре. То там, в таких випадках, коли у вас мало користувачів, коли не зовсім активні дії, списки відкликаних сертифікатів можуть публікуватися, ну, за фактом наявності зміни якогось статусу. Тобто, от, як з'явився там раз на півроку якийсь сертифікат, якого статус там заблоковано, чи статус поновлено, відкликано, ну, то центр сертифікації буде випускати новий список цього. Так? Ну, він не буде цього робити кожен день, він буде це робити один раз на півроку. Так? Це економія ресурсів. Але такі випадки, вони доволі рідкі. Рідкісні. Рідкі – це жидкі, так? Ну, це рідкісні випадки. Зазвичай, ну, у нас один ЦЗО, а фірм та підприємств, ну, багато, так? І там щось, ну, дійсно дуже бурхливо працює. От. І там, ну, замість того, щоб публікувати новий список кожен раз, коли у вас щось помінялось, краще робити, ну, тут просто регулярну публікацію, так? Але ця неприємність пов'язана з тим, що у цьому проміжку статуси не змінюються, є. Іноді треба якось компенсувати. Ну, скажімо, дуже оперативно опрацювати інформацію, щоб було скомпрометовано певний ключ. А списки, вони великі. Ну, якщо у вас дійсно велика система з багатим кількістю користувачів, то там, ну, завжди щось відбувається. Ці списки, вони великі. І кожного разу його переписувати, публікувати, щоб його всі скачували, ну, неприємно. Тому існує разом із механізмом списки відкликаних сертифікатів, його уточнення. Коли... От у вас тут один список відкликаних, я зараз номери не ставлю. Тут якийсь номер і так. Статуси, ну, ми не хочемо публікувати новий список, бо він великий. Але статуси потрібно оперативно оновлювати. Тому будемо публікувати малесенький списочок, а що саме змінилось після останньої публікації списку відкликаних. Ці списки називаються дельта списками. І вони малесенькі, тому що вони описують статуси не усіх сертифікацій, а лише тих, для яких відбулася зміна статусу після публікації останнього списку відкликаних. Ось. І оці дельти можна вже публікувати якраз для кожної зміни, кожного статусу, тобто по фактам якоїсь зміни. От воно вже щось публікується. От. Потім наступає час публікування основного списку, і усі ці зміни, вони автоматично включаються ось тут в новий список, дельта список обнулюється. Тобто у вас фактично тут треба моніторити не один список відкликаних сертифікатів, а два. Основний і поточну дельту, що змінилося під, ну, з часу останньої публікації. От. Ну, наразі це єдиний механізм, який обов'язково повинні підтримувати усі центри сертифікації для того, щоб інформувати користувачів про статус сертифікації. Цей механізм не завжди зручний, тому що фактично користувачу, щоб перевірити статус окремого сертифікату, потрібно взяти
списки з інформацією про статус усіх сертифікатів, які є. Ну і далі покажемо, ну, існує спеціальний протокол CSP, Online Certificate Status Protocol, який дозволяє користувачу за один запит одержати статус одного єдиного сертифікату. Це дуже зручно для кінцевого користувача, але цей протокол не обов'язково підтримується усіма центрами сертифікації. Ну, тут буде незручно. Так, ну і що тут ще треба сказати? Та, мабуть, що все. Тут механіка зрозуміла ж мало. Тобто, що стався факап, включаємо список відкликаних. Факап стався оперативно, включаємо дейту, на наступній публікації буде включено список відкликаних. От. Якщо сертифікат було заблоковано, потім поновлено, ну він просто прибирається з списку відкликаних. Якщо сертифікат завершив, ну, в нього завершилась штатна дія, ну він також прибирається з списку відкликаних. Але список відкликаних він для поточної множини працюючих сертифікатів. От. Коли ви працюєте із кимось, він вам надсилає свій сертифікат, перед тим, як працювати з цим сертифікатом, перевіряємо його статус у центрі сертифікації. Якщо виявляється, що він невалідний, якщо виявляється, що було заблоковано або відкликано, ви не починаєте розмову взагалі, бо вам підсовують якусь фігню. Ось. Але знов-таки це призводить до певного ускладнення організаційних процедур, бо вам вже мало просто перевірити підпис під сертифікатом, вам ще потрібна окрема процедура, де взяти той список, перевірити підпис під списком, знайти у списку чи не знайти сертифікат, який вам пропонується, ось, і таким чином встановити, чи є він валідний, чи не, чи він не є валідним. Ну, мабуть, з механіки все. Далі формати я наразі не встигну. Тому на сьогодні все.